форуми миру відбулися на Донбасі. Члени опозиційної платформи «За життя» поспілкувалися з тисячами місцевих жителів. Народні депутати кажуть, питання припинення бойових дій та прямі переговори найбільше непокоїть людей. Нардепи презентували свій мирний план з урегулювання конфлікту на сході України і готові його втілювати. По всій Донецькій, Луганській області, по всьому Донбасу проходять форуми миру. І сьогодні такі форуми проходять в Бахмуті, Константиновки, Славянске. И мы объединяемся. Объединяемся вместе с людьми. Объединяемся вместе с лидерами общественного мнения. С одной главной целью. 21 июля сделать все, чтобы в нашу страну как можно быстрее вернулся мир.